Ви коли-небудь задумувались над тим, чому так багато людей починають вчити англійську мову і так мало мають можливість нею спілкуватися? А задумувались над тим, яку роль грає мозок у вивченні англійської мови? Адже він не лише допомагає вам, але й ставить перешкоди. Вивчення англійської мови, як і будь-яке інше серйозне заняття, потребує правильного підходу. І також потрібно враховувати багато нюансів. Мене звати Наталія Небеснюк, і я є засновником інноваційної школи вивчення англійської мови «Restart». Колись, коли мені було 6 чи 7 років, ми з батьками відпочивали в Угорщині. А це не секрет, що угорська мова є дуже складною, українську в Угорщині також не знають, і англійська в моїх батьків була приблизно на такому ж рівні, як у всіх, хто жив в Радянському Союзі. Біля будинку, який ми орендували, був невеликий ресторанчик. Його власником був джентльмен років 50. Я не знаю, яким чином мій батько кожного вечора спілкувався з ним про політику, про економічну ситуацію в Європі, про життя і навіть філософію. Для мене це також було загадкою. На що мій тато відповів? Якщо двоє людей хочуть порозумітися, то незнання мови не стане для них перешкодою. Тоді я ще не усвідомлювала всієї глибини цієї істини, але коли я почала викладати англійську мову, це все повернулось до мене. Я вірю в те, що спілкування є найдорожчим здобутком людства, і мовні бар'єри не повинні заважати нам користуватися цим дивом. Я вірю в те, що страх, невпевненість і недовіра повинні бути стерті з нашої пам'яті. Я вірю в те, що стосунки між людьми, розвиток, освіта повинні бути першими пріоритетами. І англійська мова є лише інструментом в їх досягненні. Але чому тоді в людей виникає стільки перешкод спілкуванні, тим більше іноземною мовою? Ми вже згадували про те, що наш мозок є нашим союзником лише до певної межі. І лише знаючи логіку і механізми його роботи, ми можемо розраховувати на добрий результат. Які помилки роблять ті, хто безрезультатно намагається вивчити англійську мову? І так, перша помилка – це відсутність цілі і стратегії у навчанні. Більшість тих, хто вивчають англійську мову, не до кінця розуміють, для чого вони це роблять та якої цілі вони намагаються досягти. Звичайно, є певні базові речі, які повинні знати всі. Але ж погодьтесь, медик, дизайнер, працівник готельного бізнесу повинні вивчати різні аспекти англійської мови, повинні вивчати різну лексику і також навчальні матеріали. Чи багато людей про це замислюється? На жаль, ні. Ні серед студентів, ні серед викладачів. Але якщо ціль не є чіткою, її майже неможливо досягти. Наступною проблемою більшості учнів є невміння підтримувати мотивацію, як у вивченні англійської, так і в житті загалом. Спершу ми з великим ентузіазмом беремось за все нове, а потім починаємо усвідомлювати труднощі завдання і опускаємо руки. І коли ми зустрічаємося з першими труднощами – в лексиці, в граматиці чи в сприйнятті на слух – ми зупиняємось. Комусь мотивації і сили волі вистачає надовше, але тоді навчання перетворюється в випробування і результат близький нулю. Адже тоді включаються негативні емоції, які асоціюються з навчанням. А наш мозок, намагаючись захистити нас від негативних емоцій, починає блокувати пам'ять. Розумієте, чому у вас постійно виникають труднощі з вивченням англійської мови? Але це ще не все. Є також помилки, які ми допускаємо при спілкуванні. Коли англійська вже ніби вивчена, коли ми розуміємо лексику, коли ми вміємо правильно будувати речення, коли ми розуміємо співрозмовника і навіть диктора на BBC. Але спілкування все одно є болючим і сповненим стресу. Я називаю це головною неграматичною помилкою, яку люди роблять при спілкуванні. В той час, коли потрібно зосередитись на ідеї, яку ви доносите до свого співрозмовника, на тому, яким чином ви можете йому допомогти, на самому співрозмовнику, в цей час ми зазвичай зосереджуємось на собі і думаємо лише про себе. В такі моменти ми думаємо лише, як я виглядаю, що про мене думають, моя англійська жахлива, я ніколи в житті не вивчу таблицю неправильних дієслів. Знайомо? І повірте мені, що неграматичні правила заважають вам спілкуватися англійською мовою. Пам'ятаєте? Якщо двоє людей прагнуть порозумітися, незнання мови їм не завадить. На жаль, мало хто підходить до вивчення англійської мови таким чином. Всі репетитори і школи, які є на ринку, поділяють учнів на три категорії – початківців, середній і високий рівень, та навчають їх за однією програмою. В такому випадку студенти залишаються наодинці зі своїми страхами та індивідуальними потребами. Саме тому ми вирішили створити школу інноваційного вивчення англійської мови «Restart». Всі курси є чітко таргетовані під потреби певних спеціальностей або певні завдання. Кожен з наших учнів отримує безкоштовний тренінг «Restart Your Mindset» для того, щоб ще на старті позбутися стереотипів і помилок, які заважають у вивченні та спілкуванні англійської мови. Ці матеріали, які ми використовуємо, взяті з реального життя. А курси створені таким чином, щоб створити максимально природні, мовні та професійні умови. Your time is your life, and unfortunately, it's limited. So you can either waste it or invest it. But with English, it will pay better interest. So, restart your mindset and speak English.